Дар'я Черкашина закінчує навчання в 11 класі. Дівчина кілька годин на день займається мовами, математикою та іншими предметами, які здаються під час ЗНО. Для того, щоб вступити на бюджет на спеціальність «Міжнародні відносини», їй потрібно набрати не менше 170 балів. На карантине я готовилась онлайн в основном. Я смотрела видеоуроки в Ютубе, проходила тесты, делала себе заметки. Старалась не делать упор на какой-то один предмет, а учить все вместе. Да, я нервничаю, но я нервничаю, когда я об этом думаю, то есть когда я сама там это представляю, себя накручиваю, но я понимаю, что это ни к чему хорошему не приведет, и нужно просто спокойно к этому относиться. У Харкові пробне ЗНО відбудеться 15 червня. За даними регіонального центру оцінювання якості освіти, на тестування вже зареєструвалися майже 23 тисячі учасників. З них школярів більше 13 тисяч. ЗНО проводиться в цьому році по всім тим вимогам, які були завжди. Але особливість, і це всім зрозуміло, особливість полягає в тому, що проводитиметься воно, скоріше за все, в умовах карантину. В умовах суворого дотримання всіх засобів особистої гігієни і перестороги. Всі учасники повинні бути в медичних масках та рукавичках. У приміщенні для тестування одночасно можуть перебувати не більше 15 людей з обов'язковою дистанцією щонайменше 1,5 метри. Перед початком тестування всі учасники тестування та залучені особи повинні будуть пройти термометрію. Особи, в яких буде виявлена температура тіла понад 37,2 або ознаки респіраторних хвороб, вони не будуть допущені. У цьому випадку вступники зможуть пройти тестування під час додаткової сесії, яка почнеться 23 липня, запевнили у департаменті освіти. Повний графік ЗНО можна знайти на сайтах МОНу та Українського центру оцінювання якості освіти. Пробна сесія зовнішнього незалежного оцінювання для учнів 11 класів відбудеться 15 червня і 17 червня, а основна сесія – з 25 червня по 17 липня. На Харківщині тестування проходитиме у 107 пунктах. Результати повідомлять 14 серпня. Олена Вероковська та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив».